День незалежності України Слов'янськ відзначив парадом вишиванок. Містяни в національному вбранні пройшли центральними вулицями. Як це було, бачили мої колеги. Декілька сотень слов'янців взяли участь у параді вишиванок, який відбувся у місті до Дня незалежності України. Люди вишикувалися на Соборній площі у вишитому вбранні з прапорами, рушниками та плетеними вінками і колоною вирушили вулицями міста. Крокували центральними вулицями у супроводі військового оркестру, військової частини 30-35 Національної гвардії. Серед учасників ходи – представники місцевої влади, працівники комунальних підприємств, соціальних установ міста, також вчителі та учні слов'янських навчальних закладів. Святкові почуття, настрій дуже чудовий, гарно, що люди прийшли. Ми дуже раді, що у нас є таке свято і будемо його підтримувати завжди, скільки будемо жити в нашому країні, в нашому місті. Колона рухалася через вулицю Шевченка та бульвар Пушкіна і фінішувала у парку культури. Люди приглашали, хто прийшов, хто захотів участвувати тут сьогодні з нами. А скільки чоловік, ну я думаю, достатньо внушительна колона, не менше, ніж минулі роки. День народження країни. Це незалежність, це дуже важливо. А що ми хочемо показати, коли приходимо на день народження? Повагу, любов. Оце і показуємо. Учасники ходи відзначають цього року, захід здивував кількістю присутніх та різноманітністю вишитого вбрання. Все пройшло весело, з музикою, враження чудові. Вишиванок стало більше і це так надихає на краще. З днем народження країни! Далі учасників ходи у парку розважав військовий оркестр та творчі колективи міста.